Привіт, дорогі друзі, сьогодні у нас продовження наших новин Daily Urban від каналу Чуклінський Влог про архітектуру, урбаністику і звикле життя наших, і не тільки міст. Незважаючи на те, що у нас всіх піднесений настрій, всі сконцентровані на контрнаступі ЗСУ на Сході, тим не менше життя в наших містах продовжується, і нам треба знати, що там відбувається. Поїхали. Позитивні новини з Києва. Пишуть, заявили, що майже на 30 вулицях Києва планується зробити смуги для громадського транспорту. Про це повідомив начальник служби організації дорожнього руху центру організації дорожнього руху Микола Онищенко. За його словами, центр, цей центр організації дорожнього руху вже розробив схеми для влаштування таких смуг на 28 магістральних вулицях Києва загальною протяжністю 54 кілометри. Після того, як їх погодить патрульна поліція і затвердить департамент транспортної інфраструктури КМДА, почнуть встановлювати дорожні знаки і робити розмітку. Радісні новини. Насправді, єдине, що я дуже сподіваюся, що ці смуги будуть винесені на центр вулиці, тому що смуги обабіч тротуарів, вони не працюють. Чому? Тому що всім машинам десь треба зупинятися, вони переважно паркуються на тих смугах. Також з тих смуг їм треба з'їжджати праворуч найчастіше, і відповідно утворюються певні затори, коли перелаштовуються автомобілі в правий ряд. Тому найефективнішим, як на мою думку, для Києва були б виділені смуги по центру з безпечними пішохідними переходами і з острівними великими зупинками, з хорошими якісними платформами і інклюзивними, в першу чергу. Тут креслень ніяких не показують, тому вдасться чути. Неізвісно, чи вийде оттуда хтось та тебе тут же приріж. Невозможно, запах такий, що вообще. Так Ніна Ільченко розповідає про підземний перехід на вулиці Європейській у Полтаві. Тут поруйнована підлога, а на стелях пліснява. Схожі умови і у підземному переході на вулиці Маршала Бірюзова. Ці переходи запланували відремонтувати. Переходи вони розсувалися підприємцями для здійснення підприємницької діяльності, але звідти орендарі виїхали. І відповідно ці переходи залишилися без обслуговування. В зв'язку з тим, що необхідно забезпечити нам можливість укриття, було прийнято рішення провести на них ремонт. Ми визначили мінімальний перелік робіт для поточного ремонту і провели в п'ятницю тендер на оголошення цих робіт. Це гідроізоляція, штукатурка, покраска і встановлення конструкцій металевих. Я думаю, що до 18 числа буде тривати тендер, потім процедура підписання договору. І з 1 жовтня той, хто отримає можливість працювати, почне виконати там ремонтно-будівельні роботи. Ми виділяли на виконкомі 4,5 мільйона гривень на обидва переходи. Згідно з тендером, на роботи передбачили 2,5 мільйони гривень. За словами Валерія Пархоменка, решту зі спрямованих грошей можуть розподілити на інші витрати. Жахіття. Насправді, репортаж з Полтави про те, що ви бачите, в якому стані підземні переходи на якійсь на вулиці якогось маршала. Підказую міській владі і мешканцям, треба їх взагалі позбутися цих переходів і зробити безпечні наземні переходи, ці там неповні 5 мільйонів гривень потратити на регульований, наприклад, світлофорний об'єкт. Таке тендітне і класне компактне місто, як Полтава, не повинно мати тих дурнуватих автомобільних магістралей всередині свого міста. Що би ви зовні там не приліплювали, все одно буде виглядати дуже-дуже погано. Ось. І от бачите, мій улюблений полікарбонатик, пробитий, страшно виглядаючий після років експлуатації, це виглядатиме завжди огидно. Навіть якщо вони постелять якісь суперскляні дошки, сучасні, дорожезні, а це, походу, за такий бюджет не зробиш, все рівно їх треба обслуговувати. Підземні переходи потрібно обслуговувати, і це на це постійно виділяються кошти. Якщо вони не виділяються, вони тут же пліснявіють, тут же стають брудні і страшні, і небезпечні, в першу чергу. Ось тому всім рекомендую, взагалі, якщо у вас є можливість найменше взагалі докласти якісь мінімальні зусилля і зробити надземний перехід, то робіть. Про підземні переходи в мене є окремий блог, давнішній, вже років два тому я його робив, якщо не помиляюсь, тому подивіться, будь ласка. Ще одною новиною з Полтави є те, що там утеплили 5 будинків за програмою «Енергодім». Після початку війни заявки від СББ не приймають. Тобто ще до
докочуються ті старі гроші, які були виділені. Скориставшись державною програмою, деякі мешканці Полтави замінили в своїх будинках комунікації, утеплили фасад і замінили вікна. На жаль, під час війни фонд термомодернізації не приймає нових заяв. Для початку пояснимо важливий механізм програми «Енергодім». Роботи розділені на два пакети А і Б. Пакет А входить заміна трубопроводів системи опалення та їх ізоляція, встановлення балансувальних клапанів на стояках, встановлення індивідуального теплопункту з погодозалежним регулюванням і заміна вікон на сходових клітинах. Компенсація держави на ці роботи складає 60%. Економія на комунальних послугах від такого набору заходів орієнтовно 15-20%. Ну, насправді, від такого набору мало б бути 30%. Може, тут просто трошки так понизили, бо я знаю точно випадок, коли 30% твердо люди почали економити, власне, від такого складу робіт. Пакет В входить комплексне утеплення будинку, утеплення стін, технічного поверху, цоколю, реконструкції, освітлення на поверхах тощо. Відшкодування держави по пакету Б складає 70%. Пакет Б дає економію близько 40-50% від платіжки на опалення. Крім того, за 30-40% на 30-40% зменшується постійна частина платіжки, щомісячний платіж теплоенерго. Тепер повернемося до полтавських об'єктів, які взяли участь в цій програмі. По пакету А відбулися реконструкції по вулиці Гетьмана Мазепа 3, проспекту Миру 18, Пушкіна. Сподіваюсь, скоро перейменують цю вулицю в Полтаві. По пакету Б, Нечуй Левицького 21, Полюсна 10, проспект Миру 18, або вже Мирна 18 називається. Що хочу вам, друзі, сказати, що в цій всій історії мене непокоїть одна штука. А саме відсутність комплексності, тому що дуже добре, що замінюють спочатку інженерну систему, а не просто клеють пінопластом, це прекрасно, але натомість, коли людей утепляють і ставлять нові вікна, люди починають хворіти на різні хвороби серцево-судинного характеру. Кисню стає бракувати і людям доводиться, щоб ковтнути свіжого повітря, відкривати вікна. Тому в цю комплексну штуку мала би входити якась мінімальна подача повітря, а це робиться за рахунок, не знаю, рекуператорів. Я вже не говорю про якісь складніші вентиляційні системи, хоча б системи розумних рекуператорів, які би дали можливість навіть взимку подавати і підігрівати свіже повітря з вулиці, для того, щоб люди все-таки дихали і спали, насичувалися киснем, тому що така термоізоляція приведе до погіршення їхніх умов. Друга річ, яка мене дуже непокоїть, що наші ті модерністичні будинки вирішили, що все, що найкраще з ними можна зробити, це розмалювати в дивні кольори. І найбільше те, що мене дратує, що якщо держава виділяє кошти на ці будинки, я би став умовою однаковість вікон і як мінімум однаковість зашклення, а краще просто позбування цього зашклення. А ще краще збільшити пакет співфінансування, дати можливість людям зробити нормальні приліпні балкони, як це робиться в Німеччині чи в інших країнах Європи, коли на сталевому каркасі додають величезні балкони, які вже не хочеться шклити, тому що там є можливість мати фактично терасу під відкритим небом. І там вже можна поставити стіл, столик, там різні свої, кажуть, речі, а не просто шклити балкон і перетворювати його в склад непотребу з дому. В Чернігові запустять два тимчасові тролейбусні маршрути, про це пише Суспільне новини. От є мапи, хто з Чернігова буде розуміти, що тут є тролейбусний маршрут залізничний вокзал «Діагностичний центр» і також новий тимчасовий тролейбусний маршрут «Обласна лікарня «Діагностичний центр». Це вже буде відбуватися з 12 вересня. У Чернігові почнуть працювати ці два тимчасові маршрути номер 1Т та 10Т. Раніше начальник управління транспорту Олександр Рижий казав, що маршрути будуть скорочені через ремонтні роботи з відновлення контактної мережі. Нагадаємо, що в Чернігові діє пересадковий квиток лише у тролейбусах та в автобусному маршруті номер 10, який обслуговує тролейбусне управління. Ним можуть скористатися лише власники транспортної картки, протягом 30 хвилин пересісти з одного тролейбусу до іншого, не сплачуючи за проїзд повторно. Ну, взагалі, шкода, звичайно, ми до війни хотіли поїхати, власне, в Чернігів. Я знаю, що там було багато успіхів
до війни і однозначно приїдемо після перемоги, але тішуся, що місто далі думає про комфорт своїх мешканців. Хто з Чернігова, напишіть, будь ласка, чи ви вникали в цю тему, чи дійсно зручно буде запуск цих тимчасових маршрутів, і зліть ваше ставлення до громадського транспорту. Теж Суспільне новини розповідає, що у Тростянецькій громаді відновлюється водонапірну башту, яку обстріляли москалі. В Буймерському старостаті Тростянецької громади на Сумщині відновлюють водонапірну башту, яку обстріляли військові РФ. У повідомленні йдеться, що під час окупації Тростянецької міської громади в селі Буймер йшли бої, багато будинків та об'єктів інфраструктури були знищені та пошкоджені. Серед них була і водонапірна башта, у неї влучив снаряд. Наразі комунальне підприємство Тростянецької міської ради її ремонтує. За інформацією КП «Тростянецькомунсервіс» Андрія Самодая, ця водонапірна башта забезпечує водою понад 200 жителів Буймера. Прекрасні новини. Радий, що українці організовуються і відразу до роботи, як кажуть. Колись я розповідав про протест активістів в Києві проти знесення будинку фактично пам'ятки модерністичної архітектури «Квіти України». Насправді, моє ставлення до того я відразу задекларую, тому що я говорив про те, що архітектурка ззовні вона класна, але вона всередині категорично не ефективна для будь-якої іншої функції, ніж там була. Матеріали інтер'єрні застарілі, очевидно, інтер'єр не актуальний. Якщо говорити про якусь пам'ятну охоронну тему, то, напевно, вона стосується більше фасаду і планів, але не інтер'єрних рішень. Брежнівські, як і іншого часу радянські споруди, переважно холодні, дзвенять на простріли, кажуть, від холоду. Їх треба опалювати, і це все енергетично неефективно, тому в будь-якому випадку така архітектура потребує такої цікавої модернізації. І я вже розказував, що в багатьох країнах світу, зокрема в Східній Німеччині, до сих пір тривають різні дебати, що робити з такими модерністичними пам'ятками, оскільки вони не відповідають законодавству по споживанню електроенергії, теплової енергії з метра квадратного, а якщо збивати фасад, то споруда втрачає свій первісний вигляд. Ось тому, вертаючись до теми, так, тут з'явилася на слідство інфо цікава стаття про російський аромат квітів, яка стверджує, що нові власники цієї споруди, а саме в обличчі директора Олексія Пишного, їх звинувачують в тому, що є російський слід. Most Capital Industrial Invest возрожденні. Такі компанії з російським корінням, власне кажучи, є тими чи іншими бенефіціарами цієї штуки. Давайте можемо прочитати, щоб не помилитися. Пишний був співвласником, невідомо, та й обороти там не надто великі. ООО, група компанії «Возрождення», де Пишний володів суттєвою долею, є досить прибутковою. Протягом кількох років вона активно постачала труби та металопрокат російським держструктурам, російським железним дорогам, РЖД, управлінню Чорноморського флоту та іншим. Загалом Пишному та партнерам вдалося заробити на російському бюджеті майже 180 мільйонів рублів. Це десь приблизно 65 мільйонів гривень. До речі, брат і батько Олексія Пишного теж ведуть бізнес у Росії, мають російське громадянство і успішно створюють гроші, освоюють гроші російських держструктур, наприклад, Росенергоатома, і так далі. Почитайте, будь ласка, посилання буде нижче. Я з свого боку хочу сказати наступне, що unfortunately, так, тобто, на жаль, на цю ділянку в цих, немає значення, російський капітал, не російський капітал, англійський, американський, так якби, в них були документи, і документи їм містобудівні умови видали, місто, так, КМДА, а перед тим їм відвели землю депутати Київської міської ради. Тому, якщо б це було в ідеальній правовій державі, де б люди подалися до суду, то суд би, в принципі, визнав, що активісти не праві. Отак, на жаль, буває. Тому, в принципі, в даному випадку винного я би шукав, в першу чергу, у київській владі, яка, насправді, на це свідомо йшла. Так? От, тому що ця архітектура, яку запропонували натомість, м'яко кажучи, є слабонька. Тобто це десь так середина 2000-х років, щось таке ще могло б бути актуально. На сьогоднішній день мені здається, що це за слабенька архітектура. Вибачайте, автори, якщо дивитеся цей блог. У Кременчуці з'явиться новий сквер на згадку про загиблих у торговому центрі «Амстор». Про це повідомив голова Віталій Малецький. 22 дерева висадили біля пам'ятника Шевченку над Дніпром.
Кожне дерево символізує загиблого під час теракту, вчиненого рашистами проти мирних мешканців нашого міста. Висадили 10 чоловічих дерев в лапках, це клени і 12 жіночих, квітучі сакури та яблуні. Ініціатором створення скверу стала міська рада та компанія Comfy. Над висадженими деревами завжди майорітиме синьо-жовтий прапор, а кременчужани пам'ятатимуть про кожного загиблого. Не забудемо, не пробачимо, помстимося. Ну, я насправді схвалюю такі ініціативи. А мене трошки на цій знимці, як архітектора, не дуже влаштовує така регулярність посадки цих дерев, тому що якщо це різного роду дерева, які будуть по-різному формуватися, будуть мати різну висоту і форму крони, їх треба формувати не в рядочок, як в армії, в частині військовій, а якимись групами для того, щоб там, в тому і полягає ландшафтна архітектура, чи там одна з її сторін. Ось тому, але в будь-якому випадку, як громадська ініціатива, мені дуже подобається. Хто з Кременчугана дивиться, будь ласка, напишіть вашу думку. Тепер новини з заходу. В Каліфорнії мешканці без власних автомобілів отримуватимуть $1000 на рік. Ну, $1000 на рік для Америки це зовсім небагато, але тим не менше. З 23-го року жителі Каліфорнії з низькими доходами, котрі не мають власності автомобілів, отримуватимуть $1000, щоб скористатися громадським транспортом. Про це пишуть Cities Today. У прийнятому законопроєкті йдеться, що людина, яка хоче отримати податковий кредит, має заробляти не менше $40,000 на рік. І у спільній декларації дохід не має перевищувати $60,000 на рік. У такий спосіб мешканців планують стимулювати переходити на альтернативні види транспорту, зокрема на громадський. Минулого місяця державні регулятори проголосували за обмеження та остаточну заборону продажу нових бензинових і дизельних автомобілів до 2035 року. План буде впроваджуватися поступово. З 2026 року 35% загального обсягу продажу нових автомобілів має припадати на електричні або водневі, а з 30-го року 68%. За даними штату, понад 16% нових автомобілів, проданих у Каліфорнії, у 2022 році були з нульовим рівнем викидів. У 2021-му 12% і в 2022-му 7,8%. Хочу сказати, друзі мої, що це прекрасно. Зверніть увагу, наскільки штати, тобто на фоні кризи світової через війну, з Росією, очевидно, це впливає на ціну на нафту і газ, як моментально уряди включаються для того, щоб, в принципі, якісь стратегії на довгострокову перспективу позбавлення всіх цих авторитарних країн, які торгують чи мають запаси нафти, щоб позбавити їх можливість далі диктувати цивілізованому світу свої умови. Так? Тобто світ переходить на альтернативні джерела палива. А в Амстердамі, друзі мої, штрафуватимуть господарів порожнього житла. Звучить, чесно кажучи, якийсь геноцид. Та? Муніципалітет Амстердама планує накладати штрафи на власників нерухомості, які стоять пусткою. Таке рішення пов'язане з серйозністю житлової кризи загалом у Нідерландах і особливо у столиці, освітньому, бізнесовому та туристичному центрі. У місті бракує вільного житла, люди ділять крихітні площі або ж платять непомірні суми за оренду. Є чимало тих, кому взагалі не щастить знайти дах над головою. Ми вже писали про біженців, які лишаються у тимчасових притулках, тому що не можуть орендувати житло. При цьому значна кількість житла не використовується власниками. Муніципалітет зможе змусити їх або заселитися в житло, або здати його в оренду. За необхідності місто саме визначить ринкову вартість оренди. В іншому ж разі власники штрафуватимуть на 4,5 тисячі євро, а для рантьє, які заробляють оренду, штраф сягатиме 9 тисяч євро. Що пише влада? У нас надто мало житла. Забагато будинків не заселені без жодної на це причини. Я рада, що ми можемо це виправити, бо порожнє житло у такій ситуації це не виправдано. Ми гарантуватимемо, що будинки будуть використовуватись для того, для чого вони призначені – для проживання, зазначає заступниця мера Зіта Пелс. За зміни до законодавства має проголосувати міська рада у листопаді, і також рішення мусить пройти громадські слухання. Якщо все це буде погоджено, нові правила набудуть чинності вже 1 грудня після цього року. Значить, на що хочу звернути увагу? Перше, новина від Хмарочос, прекрасне видання, завжди на нього посилаюся. Друге, на що хочу вам звернути увагу, які повноваження в міст. Ну, тут столиця, може, в них там якийсь особливий статус, хоча не думаю.
Тобто це, в принципі, ну, в Україні таке unreal, просто щоб місто собі встановило якісь штрафи для того, що там люди здають в оренду чи не здають в оренду житло. Третій момент, що Голландія мала величезну кількість муніципального житла, але кількість комерційного зростає невпинно і дійсно є нормальна практика в капіталістичному світі купувати, інвестувати в житло в тих містах, які є перспективні і комфортні. Тобто, з одного боку, влада робить все для того, щоб зробити комфортне життя в місті. З іншого боку, відразу це стимулює бізнес і будівництво, і там люди хочуть купити нерухомість, може навіть просто відкласти гроші. А з третього боку, з'являється проблема, що з одного боку нема де людям селитися, а з другого боку є дуже багато пустих, комерційних, дорогих, напевно, квартир, і влада хоче таким, ну я би сказав, такий соціалістичний підхід, чесно кажучи, і ну, хочу поспостерігати, тому що моя думка насправді на цю тему є скептична, щоб так забирати чи штрафувати, скажімо. Тобто, мені здається, щоб люди викупили це майно і заселили когось там, кого вважають за потрібне, це ще якось вкладається в голову. А таким чином, ну, дуже-дуже дивно. Ну, подивимося, до чого призведе, ваші версії, до чого це призведе, чи до падіння цін на оренду, чи навпаки до якогось соціального вибуху, бунту, великих дискусій політичних. Будь ласка, напишіть в коментар. Останньою новиною в цьому випуску буде про новина з Японії. Також від Хмарочосу класна статейка про те, як в Японії вдалося кількоразово зменшити смертність на дорогах. Смертність на дорогах Японії складає 2,2 летальних випадки на 100 тисяч населення. Як розумієш, це про рік йде мова. В той час, як в США, цей показник сягає 12,7. Між іншим, тут далі пишуть, що в Україні приблизно така сама смертність, як і в Штатах. Тобто приблизно 12 осіб на 100 тисяч населення. Отже, торік в Японії було зафіксовано найменшу кількість дорожніх аварій з жертвами з 48-го року. Люди, думайтесь, тобто, яка автомобілізація в Японії була в 48-му році після Другої світової війни і яка сьогодні. В 60-х роках, коли в країні почався економічний бум, статистика смертей на дорогах була в шестеро більшою. Bloomberg CityLab пояснює, як в Японії вдалося виграти війну з трафіком. Ну, Bloomberg CityLab це порівнює як приклад для штатів, так, щоб чуваки зробіть щось нарешті. Значить, загалом, за останні десятиліття майже всі розвинуті країни демонструють зниження ДТП з жертвами, коли в США, навпаки, смертність зросла на 30%. Значить, перший захід – надійна і швидка залізниця. З 64-го року, коли на маршрут вийшов перший Сінкансен, Японія славиться швидкістю та надійною надійністю залізничного транспорту. Міжміські поїзди курсують настільки часто і долають відстані так швидко, що їхати автомобілем часто немає сенсу. Щогодини від Токіо до Осаки рушає 15 поїздів. Щогодини, хочу вам сказати, щогодини 15 поїздів. 500-кілометрову відстань долають за 2,5 години. Автомобілем дорога займе щонайменше 6 годин. Тобто це все рівно, що зі Львова до Києва щоранку би виїжджали 15 поїздів. Це ж скільки людей може жити у Львові, а працювати в Києві. Так? Для порівняння, найшвидший в США експрес Акела долає співмірну відстань між Бостоном та Філадельфією вдвічі довше і курсує менше як 10 разів на добу. Ну теж немало, я вам скажу відверто. Квиток на Сінкансен коштує дорожче, ніж пальне для автомобіля, але японці все одно надають перевагу поїздам. У 2019 році японська залізниця перевезла у 13 разів більше пасажирів, ніж американська, при тому, що 2,5 рази більше американського населення. Так само добре працює міський рейковий транспорт. Токійський метрополітен налічує 285 станцій. У менших містах також є метро. Наприклад, у Фукуоці населення 1,5 мільйони. Метро налічує 33 станції. Потяги курсують з інтервалом 3-4 хвилини. І від аеропорту до центру міста можна дістатися за 6 хвилин. Друзі, 6 хвилин від аеропорту. З такою транспортною системою потреба в автівці мінімальна. Рівень автомобілеволодіння в Японії – 61 машина на сотню мешканців. У США – 84 на 100. При цьому в середньому японець користується автівкою втричі рідше, ніж американець. Наступний захід – відсутність паркування на вулицях. Щоб купити автомобіль, японець мусить одержати сяко сьомий сьо. Це
так, сертифікат так називається, який засвідчує наявність місця для паркування. Чи то місце на паркінгу, чи орендований гараж, чи двір приватного будинку. Кинути ластівку серед вулиці не варіант. Витрати та паперова тяганина, пов'язані з отриманням сертифіката, відвертають багатьох від купівлі автомобіля. Така політика не лише зменшує кількість автомобілів на вулицях, що саме по собі знижує аварійність, але й значно покращує оглядовість. Четвертий захід. В Японії є така штука, яка називається мікроавтомобілі. У Європі мікроавтомобілі почали з'являтися на тлі повоєнної економії, але в Японії їхня популярність не зникає. Ця категорія має назву кейкари. Вони мають жовті реєстраційні номери, і законодавство обмежує їхні габарити, масу і максимальну швидкість. Це можуть бути, зокрема, мінівени або маленькі пікапи. Приблизно третина продаваних в Японії машин відноситься до сегмента кейкарів. Серед найпопулярніших в країні моделі Honda N-Box, Suzuki Spacia та Daihatsu Tanto. От, дивіться, яка мила машинка. Тобто менше забирають місце для паркування, повзають повільно, відповідно також зменшують ризик на ДТП. Порівняно з габаритними автівками, особливо позашляховиками і кросоверами, кейкари коштують дешевше, зручніші для маневрування вузькими вуличками і тісними паркінгами. Ще в разі зіткнення ці легкі машини створюють меншу силу удару, а коротка передня частина зменшує сліпі зони водія. Дослідження свідчить, що для пасажирів всередині салону кейкара так само безпечні, як і повнорозмірні автомобілі. І останній захід, друзі мої, про урбаністику, безпечне місто. На додачу можна згадати і особливості планування японських міст. Вузькі вулиці не дозволяють розігнатися, і обмеження швидкості доволі суворі – 30-40 км. Менші вулички зазвичай не мають тротуарів і передбачають спільний рух водіїв, пішоходів і велосипедистів. Чимало чинників випливають з особливостей японської культури, зокрема з пріоритету колективного блага над індивідуальним. Так, звичка відпускати дітей самих з малого віку та популярність піших прогулянок свідчить про те, що вулиці безпечні. Про це культурне явище вже писали в іншому матеріалі на медіаресурсах Морочос. Подивіться, будь ласка, на цю фоточку, яка краса, крім традиційних сакур, так, з якими асоціюється Японія, просто пряма вулиця, і просто взяли і трошечки викривили для того, щоб зменшити бажання водія пришвидшувати рух, так. І, по-перше, вулиця стала живописніша, як на мене, набагато цікавіша ця траєкторія і, очевидно, безпечніша. Друзі, будь ласка, читайте новини з Хмарочосу. Звичайно, не забувайте про новини з каналу Чепнінський влог і взагалі про наші інші випуски. У нас вийшли класні випуски про житлові квартали Варшави, про вулицю Варшави, про житлові комплекси нові в Відні. І так само буде так само ще про Відень. Так само ще буде класний блог. І взагалі підписуйтесь на канал, поширюйте цей блог, рекомендуйте друзям, пишіть коментарі. Я переконаний, професійні користувачі YouTube, тому я сподіваюся, наша команда заслужила на вашу увагу, як мінімум на вподобайку. У мене все на сьогодні, до наступних новин, нехай вони будуть тільки хороші і в них буде побільше повернених наших населених пунктів, які окупували москаля.